О Мати Божа зцілення хворих, з покорою і довірою приходимо до Тебе з нашими проханнями. 1 липця в архідіцезіальному дню молитв за хворих і працівників служби здоров'я відбулася третя пілігримка до санктуарію Матки Божої уздоровлення хворих, знайдуючого в Тартакові в обвозі Львовським. Пілігрими прибули на тому урочистость не тільки з околиць, але також з Львова, Червонограду і навіть з Польщі. Мші святій в їх інтенції приводничив митрополіт Львовський арцибіскуп Мячеслав Мокшицький, спільно з капланами деканату Жуківського Львовського, а казання виголосив біскуп помічніший архідіцезії Львовський Едвард Кава. По казанню біскупі доконали намащення хорих, а на закінчення мші святій доконано акт завіження Матці Божої перед судовним образом. Оригінальна ікона Матки Боскій Тартаковській, оцалена перед владцями совєтськими, знайдується обецні ве всі Укавець, коло Лубачова в Польсі, скąd походить арцибіскуп Мячеслав Мокшицький. Obraz ten został namalowany przez włoskiego artystę w pierwszej połowie XVII wieku dla prywatnej kaplicy hrabiów potockich w Tartakowie, a po pożarze majątku przeniesiono ikonę do kościoła parafialnego świętego Michała Archanioła. Już w XVIII wieku udokumentowano ponad 80 cudów za pośrednictwem Matki Boskiej Tartakowskiej i na tej postawie biskup chełmski Antoni Okęcki ustanowił sanktuarium Matki Boskiej Tartakowskiej. 4 lipca 2020 roku metropolita lwowski arcybiskup Mieczysław Mokrzycki odnowił sanktuarium Matki Bożej Uzdrowienia w kościele świętego Michała Archanioła w Tartakowie, a jednocześnie ustanowił archidiecezjalny dzień modlitw za chorych i pracowników służby zdrowia w każdą pierwszą sobotę lipca.